щоб цей символ початку служив. Also es passt gut zum Ei. Це дуже гарно пасує до цього. Стільки терпіння, оці всі речі подобають. Dann denkt was war gesagt. Тому що вони туди складають. Як про українські марки? Das ist auch ein Jahresbuch von Freien. Київські князівни на престолах Європи. Я думаю, що пан Андрій задав таке, wenn die Genealogie unsere Vorfahren geschenkt bekommen. Die in Europa waren.